Російський удар по залізничній станції Чаплина на Дніпропетровщині, унаслідок якого 24 серпня загинули 25 людей, можна вважати воєнним злочином. Вважають міжнародні експерти, про це пише вже Associated Press. Росія стверджувала, що вона націлилася на потяг, тому що він нібито перевозив українські війська та техніку. Водночас журналіст агенції на місці повідомив, жодних ознак того, що українські військовослужбовці були серед загиблих, немає. А жертвами стали просто наші українські діти. Залізничний вокзал є цивільним об'єктом і не має бути об'єктом нападу, сказала про це агентство професорка Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан. Навіть якби серед загиблих були деякі військовослужбовці, удар все одно порушує закони війни, якщо завдає непропорційні шкоди цивільному населенню, пише про це знову ж таки Associated Press. А ось екс-офіцер британської військової розвідки Френк Ледвіч звернув увагу на те, що «Іскандер» – коштовна високоточна зброя, яка не використовується для тривіальних завдань, тому припускає, удар по цивільному об'єкту був взагалі навмисним, щоб порушити залізничний рух по всій Україні.